Вітаю в прямому ефірі «Тема дня», я Федір Бунтар. 25 квітня в Миколаєві на проспекті Героїв України, 75, стався витік газу на автозаправочній станції. Ця подія стала приводом поговорити про те, як організовується безпека експлуатації автозаправочних станцій та які норми мають бути враховані при будівництві автозаправних станцій. Отже, сьогодні гості студії. Сергій Танасов, депутат Миколаївської міської ради, член постійної депутатської комісії з питань містобудування, архітектури і будівництва, регулювання земельних відносин та екології. Також Сергій – голова Березанської райдержадміністрації, тобто має досвід роботи і у представницькому органі, і у виконавчій владі. Вітаю. Доброго дня. Сергій Джигімон, начальник відділу нагляду на виробництві і на об'єктах підвищеної небезпеки управління Держпраці в Миколаївській області. Вітаю. Дякую. Телефон студії 76-92-33. Будете періодично бачити його на екранах. Якщо маєте запитання, побажання по темі сьогоднішнього ефіру, будь ласка, телефонуйте. Ну і спочатку хочу нагадати про подію, що сталося 25 квітня. Наші колеги Вікторія Чернявська, Олександр Рубер та Ігор Чорний були на місці аварії того ж дня і наступного. Будь ласка, відеосюжет. Перші повідомлення про витік газу надійшли о 18:20. Лілія Неркова у той момент грала з дітьми неподалік. Часа, мабуть, 2,5 назад ми з дітьми грали. Години, напевно, 2-1,5 тому ми з дітьми грали на дитячому майданчику, що за будинком. Під'їхав чоловік і сказав, що ми йшли звідти подалі, оскільки тут перекрили дорогу, нібито тут вибух, і все. І ми пішли. Тепер повернулись додому, оскільки гуляти ми не можемо вічно. Я живу у цьому будинку. Ось моє вікно виходить сюди, прямо на заправку. Жах, звісно. Оскільки можете уявити, ось наше вікно і ось заправка. У мене двоє дітей вдома. І жах, звісно. Зараз сидимо і просто розуміємо, що ми звідси нікуди не виїдемо. Ви самі бачите, що сюди ні маршрутка, ні таксі не під'їде, і людям нічого не кажуть. На місці події працюють рятувальники. Водою заливають 10-кубовий бак із газом. Вогню немає. Біля автозаправки чергують медики. Є постраждалі? Пострадавших нет. Пострадавших нет. О 18:30 патрульні перекрили ділянку дороги від зупинки Мельничної до ательє у напрямку виїзду з міста. Утворились затори. Усувати витік газу завершили о 20:20. Наслідки розгерметизації, ліквідації зайняла близько 2 годин. Ми подавали розпилену воду, зменшили концентрацію скрапленого газу для того, щоб цей газ за своїми властивостями стелиться по землі, щоб ніде не залишався у приямках. О 20:25 рух транспорту поновили. Два направлення можна прийти вже. Всі машини вбирати, тобто туди тому посту. Опасності немає. Причини розгерметизації цистерни встановлюються. Автомобілі поки що заправляють лише бензином. Ємність із протан-бутаном огороджена. Для заправки газ поки що не використовують. Власника автозаправки Олександра Розумного на місці не було. З ним ми зв'язалися телефоном. Ночі, ми визивали інженерів. Вночі, так, викликали інженерів із Херсона, які спеціалізуються на ремонті заправних станцій. На станції, так, вибило прокладку. Це заводський недолік, оскільки збирали його на заводі. І таке дуже рідко взагалі буває, що прокладку чи погано поставили, чи ось потім затиснули. Він приїхав, поміняв все, усі несправності усунув. Ось така ось ситуація. Провини ні нашої, ні ще когось з цього приводу не бачимо. В прямому ефірі «Тема дня», телефон студії 76-92-33. Ну, безпосередньо по цій події, якщо можете, прокоментуйте, можливо, вам щось відомо, якісь новини.
Ну, що можна повісти вам в цих новинах? Видно з цього сюжету, що надзвичайні ситуації працювали згідно плану локалізації ліквідації можливих аварій, чітко і відпрацьовано перекривив рух, який не давав іскроутворення для того газу, який ставився по... Він має вести він тяжче за повітря, ставиться в нижній частині в котловани, в ямки і в цій знаходиться в цьому. Тому видно з цього, що надзвичайні ситуації дуже гарно перекрили рух і зробили все в межах своїх компетенцій. Було зроблено зрошення з цих ємкостей, які були згідно плану локалізації цих аварій. Тому суб'єкт господарювання згідно закону України про об'єкти підвищеної безпеки нас повідомив. Повідомив і надзвичайні ситуації, екології, і нас повідомив. Ну, подальшому буде прийняти всі рішення щодо можливості ліквідації цих аварій. В подальшому іншими суб'єктами господарювання буде проведений аналіз нами. У вас, тобто, управління Держпраці? Управління Держпраці Миколаївської області. Безпосередньо повідомив. Да. Перш ніж, ну, наприклад, у Миколаєві з'явиться нова автозаправочна станція. Той, хто, ну, підприємець або підприємство, котре бажає цю станцію відкрити, мають виконати багато умов. Які саме умови, куди має звертатися? Я розумію, що там багато структур. Ну, хочеться сказати, що основна із умов – це, в першу чергу, виконати технічні умови, які даються для встановлення цих автомобільних газозаправочних станцій, які розташовані і в місті Миколаїві, і по всій Миколаївській області. Одна із умов – це повинен бути розроблений проєкт. Згідно із погоджений так звані ДБНи? Так, державних будівельних норм, відповідно державних будівельних норм, але також повинні бути проінформована перед тим, як будівництво, передбачено державне будівельне, проформовано масово людей, які там проживають в цьому населеному пункті, щоб було обговорення, що цей об'єкт може бути об'єктом підвищеної безпеки або потенційно небезпечним об'єктом. При інформації протягом місяця проходить інформація, і потім далі йде проєктування, узгодження і узгоджує державна активна будівельна інспекція. Десь є інформація про ті заправки, котрі пройшли необхідні процедури, і як можуть наші глядачі, пересічні громадяни, дізнатися, чи дійсно ця автозаправочна станція пройшла всі необхідні процедури? Ну, розумієте, на сьогоднішній день Державна будівельна інспекція, наша управління Держпраці Миколаївської області, те, що проводиться будівництво, те, що проходить ідентифікацію об'єкту і декорування цих об'єктів підвищення, ми виставляємо на своїх сайтах. Тобто і на вашому сайті, доступно, і на сайті управління Держпраці? Доступно його інформація, ті об'єкти, які потрібно, вони отримують і дозволи, і всі дозвільні документи, і проводять ідентифікацію, і виходиться на загальний доступ на наших сайтах. І тобто ми бачимо, чи це суб'єкт господарювання, де він знаходиться, чи за межами Миколаївської області, чи власником є наш миколаївський суб'єкт господарювання. Це на сайті на нашому знаходиться. І Державна будівельна інспекція теж саме. Перш ніж цей проєкт буде узгоджений, ну, якщо йдеться про місто Миколаїв, наприклад, про будівництво автозаправки на території Миколаєва, перш ніж буде узгоджений на сесії Миколаївської міської ради, він проходить через комісію, до якої ви належите, Сергій. Так, але не сам проєкт, а лише земельна ділянка під будівництво автозаправочної станції. На жаль, коли документи надходять, ані один депутат не знає, який буде саме проєкт, потім які будівельні норми будуть витримуватись, яке тих завдання вони потім получать. От. Ми маємо тільки земельну ділянку. На якому етапі це вирішується? Це наступний етап після того, як буде орендована земельна ділянка або змінено цільове призначення. От. А тобто спочатку ви розглядаєте питання про тільки земля. Виділення земельної ділянки. Так. Сам робочий проєкт вже розглядається через ДАБІ. От. І через архітектуру. Державна архітектурна це рівень небезпечності 5-й найвищий при будівництві автомобільних газових заправок. От, і вони здійснюють постійний нагляд за цим. Це їхня компетенція. От, і перевірки, я думаю, що теж на них. Але по технічному завданню, як отут було, що клапан вирвало, я рахую, що це мав бути постачальник обладнання,
якщо воно на гарантії, щоб воно проходило гарантійні огляди, або була фірма якась, ну, якийсь підрядник, який буде це робити. Бо пам'ятаєте, як раніше було з автомобільним транспортом? Угу. Всі проходили техогляд. От і такі станції теж мають проходити техогляд, але це не компетенція депутатів Миколаївської міської ради. Розуміло. Ви особисто брали участь в розгляді заявок на виділення земельної ділянки під АЗС? Було одне, з нього, в принципі, і піднявся скандал. От, ну, він такий не був. Коли це було? Два роки тому. Угу. Десь 2 роки тому. От, і, здається, вулиця Очаківська, я не пам'ятаю, і там було зміни цільового призначення. Був магазин, і вони змінювали цільове призначення. Але коли ми приїхали на місце і бачили, що вже готова автозаправочна станція, і газові бочки обшиті лише профнастилом таким металевим, от, а рядом гаражі були, от, то ми були проти, заперечували. Я не знаю, як воно там в суді закінчилось чи ні, це питання, змінили вони чи ні. Але ми це не пропускали. Ну, тобто, я і депутат Таранова. Ви розглядали питання про виділення земельної ділянки вони... під АЗС, котра вже працювала? Так. Да. Угу. На жаль, таке буває. Угу. І в результаті що там? Чи продовжило воно працювати, чи заправка? Ні, потім воно закрилося, я не знаю. Зараз. А яким саме чином? Тобто через правоохоронців? Чи? Ну, ми написали звернення до всіх. Ви зверталися до правоохоронних органів? Так. Розуміло. Тобто це був єдиний випадок, коли ви за це голосували. Зараз ніхто не подає заявок на будівництво? Ні. А чому? На... Не подають, чи ви не подають, чи вони до вас не доходять? Я не знаю, чи подають вони чи ні, але ми не даємо зараз дозволи. Тому що в місті Миколаєві, на жаль, існує ситуація, коли земельна ділянка була чи у приватній власності, чи була виділена під інше цільове призначення, наприклад, під торгівлю, от, або логістичний центр, і надходить від людей інформація, що там працює нелегальна заправка. От, один з депутатів, депутати зібрали комісію тимчасову, от, але я не бачу зараз ефективності від неї. Це робоча група, мабуть? Так, робоча група була. Да, сорі. Була робоча група, яка повинна була по місту Миколаєву промоніторити деякі заправки, і чи є на них хоч якісь правостановчі документи, на які вони стадії. От. І те, що незаконне, то під знос. Угу. А взагалі я вважаю, що треба переглядати, і от такі от від газових заправок ми зараз нікуди не уйдемо, тому що це дешеве топливо, от, і їх треба закопувати. Я знаю, що є такі населені пункти, де ще в 90-ті, наприклад, на маленьке село, от в Березанському районі є таке село, от, коли ще працював совхоз. Сергій, ну, давайте трошки пізніше до цього повернемо. Це, скажімо так, на майбутнє вирішення проблеми. Я хочу пройтися все ж таки по процедурі. Які ще органи, крім Держпраці, ну, в першу чергу, звісно, ви поговорите про свої функції, в чому полягають ваші. Давайте з цього почнемо. Яким саме чином ви контролюєте діяльність тих автозаправок, котрі вже працюють? Ну, хочеться сказати, що функції Держпраці встановлюють тоді, коли суб'єкт господарювання наймає найману працю. Коли вже об'єкт зданий в експлуатацію, і коли вже в нього є оператори, коли в нього вже є обслуговуючий персонал, тоді в наші функції вступають, щоб ми виходимо і перевіряємо суб'єкт господарювання відповідність до нормативних актів охорони праці, законодавства, як забезпечення життя і здоров'я не тільки людей, а й оточуючого середовища і безпечна експлуатація цього обладнання відповідності до інструкцій заводу-виробника. Тому ми беремо участь, включаємо плани, і плани передбачають нашу узгоджена наша служба, регуляторна служба, перевірку цих суб'єктів господарювання. Ну, як саме це відбувається? В які терміни? Чи є періодичність? Так, є періодичність. Раніше ми перевіряли, ці об'єкти були високого ступеню ризику і було законодавчим передбачено кожен рік. На даний час ці об'єкти, суб'єкти господарювання перевіряються раз на 2 роки. Внесені зміни до суб'єкта, до цього є ризики, які визначають. Тому ми даємо пропозиції перед останнім кварталом поточного року, здаємо пропозиції для перевірки в нашу службу Держпраці. І вона узгоджується з регуляторною службою і Міністерством економіки і розвитку. Потім виставляється на сайті і визначається, в які терміни проводиться перевірка.
А в той же час є закон України про основні засади державного нагляду, контролю господарської діяльності, де передбачено, що ми повинні повідомити собі господарення за 10 днів до початку перевірки, як мінімум. Потім приходимо туди на перевірку, пред'являємо свої посвідчення, пред'являємо направлення. І в межах своєї компетенції є у нас уніфіційовані акти перевірок, де передбачено, що ми повинні перевірити. І ми перевіряємо відповідності до уніфіційованих актів, що передбачено законодавством, в межах своєї компетенції. Які ще органи контролюють? На даний час регуляторна служба і інші можуть проводити комплексні перевірки. Разом з нами проходять надзвичайні ситуації цивільного захисту, а також екологічна інспекція перевіряють. І формулюють, щоб ми приходили, не турбували цього суб'єкта господарювання декілька разів, а приходили і комплексно перевіряли ці всі свої напрямки. По всім напрямкам. Я розумію, термін перевірки не більше 10 днів. Раніше було 15 днів, зараз 10. Я розумію, що це не зовсім ваша сфера. І тим не менш, ми, готуючись до програми, зв'язувалися. Я особисто говорив із начальником головного управління ДСНС в Миколаївській області. Він сказав, що вони борються з наслідками. А в процесі у них там дуже обмежені якісь повноваження. Це їх основна функція – боротися з наслідками? Ну, розумієте, на даний час у них є, і вони до сьогоднішній день, вони тільки узгоджують план локалізації, ліквідації можливих хвар, які передбачені законодавством, що на кожній суб'єкт господарювання повинен бути забезпечити всі, усунути всі можливі ризики, які можуть бути при виробництві. Ще раз, як називається? План? План локалізації, ліквідації можливих аварій. Плас. На кожному небезпечному об'єкті має бути такий план? Повинно бути зобов'язане. Це передбачено законом про об'єкти підвищення безпеки. І раніше ми узгоджували місцеві органи влади, а зараз покладено на надзвичайні ситуації. Вони тільки узгоджують, дивляться в межах компетенції, які вони проводять свої тренувальні заняття, проводять ці суб'єкти господарювання, щоб запобігти всім ризикам можливим, які можуть трапитися на цьому суб'єкту господарювання. Угу. Ви контролюєте АЗС, ну, зокрема, ваша служба, ваша структура, котрі працюють офіційно, так? Тобто законні, легальні. А як щодо нелегальних? Чи є взагалі якась можливість проконтролювати їх діяльність, чи єдиний варіант, от як згаданий Сергієм, закрити? Ну, при обладміністрації є спеціальна комісія, яка виїжджає і свої компетенції виявляє ці незаконно влаштовані заправки. Потім ми їх ідентифікуємо і включаємо план слідуючого року. Є 6 стаття закону України про основні засади державного нагляду контролю, передбачає, які ми можемо зробити позапланові заходи. Це ті заходи, коли фізична особа може повідомити нас, що це веде загрозу людині або оточуємо середовище і може привести до нещасних випадків. І є підстави, які вона може пред'явити, що це все повести. В тих випадках ми направляємо лист до нашої служби, до регуляторної служби. І тільки з погодження цієї служби ми маємо право вийти і перевірити цей суб'єкт господарювання відповідно до нормативних актів з охорони праці. Щодо нелегальних заправок. 13 грудня 2018 року Нафтогазова асоціація України та Державна фіскальна служба презентували новий інструмент боротьби з нелегальним ринком нафтопродуктів. Ми можемо вивести на екран. До складу асоціації, до речі, входять 14 найбільших оптових, роздрібних, видобувних, переробних підприємств, що представляють національний, міжнародний, приватний і державний бізнес у цій сфері. Карта, інтерактивна карта «Перевір.АЗС.Інфо» – це публічний інтерактивний ресурс інформування суспільства та органів влади про масштаб нелегального обігу пального в Україні. За даними, до речі, на сайті асоціації станом на 1 квітня, будь ласка, наступний слайд, у Миколаївській області діяли 45 нелегальних АЗС. Це за даними на 1 квітня, інформація там, статистика оновлюється щомісяця. Частина, ви бачите, наприклад, деякі автозаправки перехреслені, тобто їх вдалося закрити. Але, тим не менш, багато діючих АЗС. Готуючись до програми, сьогодні я поспілкувався телефоном із Вознесенським міським головою Віталієм Луковим. До речі, на цій сайті, на карті, на цьому сайті, Вознесенськ чистий від нелегальних заправок, можливо, все ж таки спрацювали по-справжньому. Віталій Луков розповів про свій
Досвід боротьби з нелегальними заправками, будь ласка, пряма мова. Минулому році, в вересні орієнтовно, повідомили мені, що на території земельної ділянки, за яку не сплачуються ніякі платежі, розміщена газова заправка. Коли я виїхав на місце, побачив, що там крім газової ще і заправка бензином та дизельним пальним, звернувся, звичайно, одразу ж і в поліцію, і в Державну архітектурно-будівельну інспекцію, і в МЧС. Куди тільки не можна було звертатися, звернувся. На що отримав відповіді офіційні від всіх цих служб, що да, вона незаконна, але ми нічого зробити не можемо, тому що не знаємо, хто господар. На заправці ніяких розпізнавальних знаків, крім цінників. Тобто, насправді, дуже така була критична і неприємна ситуація. Місяць я чекав якихось дій від державних структур. Далі був змушений виїхати знову ж таки особисто на заправку, викликати поліцію, викликати СБУ і змушений був оголосити, що це терористично небезпечний об'єкт поблизу державної дороги, поблизу супермаркета. Тільки після цього пішла якась реакція, тільки після цього запрацювали трошки служби і, на щастя, до цього часу ця повністю незаконна заправка не працює. Це, але це вже другий випадок. Перший випадок був на території одного з підприємств, теж там ніяких стосунків з громадою немає. Просто поставили бочку і продавали пальне. Там мені допоміг Олексій Юрійович Савченко. Знаю, що десь два місяці тому за ініціативою Генпрокуратури почали знову ж таки активну роботу. І, до речі, таке, знаєте, таке відчуття, що прокуратура вперше почула, не дивлячись на наші звернення до цього. Але, слава Богу, взялись нормально, мабуть, була з Києва якась команда особлива. І на теперішній час на території міста жодної заправки газової особливо, яка є незаконною, без документів, немає. Ми, до речі, готові продовжити цю розмову на цю тему із усіма структурами, які щойно згадав мер Вознесенська. Ті структури, котрі, за його словами, не відреагували жодним чином до певного моменту. У нас залишається приблизно 3 хвилини. Дуже стисло прошу, як побороти нелегальні заправки? Є у вас інструментарій? Ну, хочу сподати, як ми працюємо з цими заправками. Ми проводимо, згідно нашої служби, згідно інших інформаційних, ми проводимо тим, превентивні інформаційні роз'яснення роботи. Тому що наші інспектора разом з комісією по виявленню цих заправок дають їм листи, яких рекомендують ввести в експлуатацію. Тобто проведення навчання своїх людей, атестація робочих місць, проведення ідентифікації об'єктів, декорування цих об'єктів і проведення, що отримали в нас, відповідно до законодавства, дозволи на виконання робіт підвищеної безпеки. В межах своїх компетенцій, в межах своїх повноважень ми проводимо цю роз'яснену роботу. Як далі реагує суб'єкт господарювання? Це його сумлінність, це його, на яку ми покладаємося. Дякую, Сергій. Я б хотів би звернутися до наших телеглядачів, до мешканців Миколаєва. Я вас дуже прошу, якщо ви знаєте, що є десь нелегальна заправка, яка загрожує тут та здоров'ю вам та вашим близьким та оточуючим, будь ласка, щопонеділка можете звертатися в комісію земельну о 13-й годині. В нас проходять засідання в міськраді. Ми вас будемо дуже раді бачити, заслухати під протокол все це і надати від комісії вже розіслати. Може, вийде тимчасова група, яка проведе під протокол, що так існує такий об'єкт. І повірте мені, ми це не залишимо і з цим не треба боротися. В Рязанському районі теж таке було, але я зараз озвучувати не буду, тому що це ми все дуже швидко ліквідували. До речі, на вже згаданому сайті «Перевір АЗС Інфо» та на сайті Асоціації Нафтогазової Асоціації України також є заклик до громадян. Крім цього, ви можете звертатися, ну і, в принципі, як свідомий громадянин, мусите звертатися до Державної фіскальної служби, до Управління національної поліції, до Держпродспоживслужби та Держпраці, якщо вам відомі факти діяльності нелегальних заправок. Сергію, мабуть, останнє запитання до вас. Чи плануєте ви, ваша комісія, повернутися до розгляду цих питань, чи вони просто до вас не доходять? Зараз ми плануємо. Так. Плануємо. Тому що місту це потрібно, але
треба проводити нараду, щоб належний контроль був. От, може, з ДАБІ проведемо, чи з архітектурою, які є типові проєкти. Тому коли плануєте цю нараду провести, хто ще має задіяти чи узгодити? Це треба погодити з профільним заступником мера або з самим міським головою. Це вже ініційовано? Чи... Ні, ще. Це ми будемо ініціювати. Ви не плануєте ініціювати? Планую. Ну, просто, планую, щоб ми мали планую, якісь... Планую, тому що... Терміни. Щоб ми могли продовжити, можливо, цю розмову. Так, місяць так. Часу дайте, будь ласка. Через місяць ви скажете? Так. Я хочу побачити звіт робочої групи, яка відпрацювала, що вони там напрацювали, тому що там є депутати з різних фракцій, але я так розумію, більшинство з однієї. Дякую вам, що голосували за них. Маємо, що маємо. От. Дякую. Запитання ще залишилися, отже, будемо повертатися. Так, так. До цієї теми. Ми дуже вдячні, що ви нас запросили, так ви провели превентивну розмову. І думаю, що і ця капля буде для населення і роз'яснення, і ті до тих суб'єктів сподівання виконують цю роботу. Дякую, що прийшли. Дякую. Будемо на зв'язку. Обов'язково тема важлива. Дякую вам, шановні глядачі, побачимось.